За скільки раундів Тайсон Ф'юрі хоче розмазати усика? У боксі з'явиться ще один абсолютний чемпіон світу. Та що для Ломаченка готує Боб Арум? Стежимо за світовим та українським боксом на каналі Тайк Майсон. Я Макс Діденко, вперед! Японський Брюс Лі піде крушити! Інсайдер Майк Копінджер повідомив про домовленість щодо бою між Наоя Інуе та англійцем Полом Батлером у другій найлегшій вазі. Це буде битва за 4 пояси за всіма основними версіями WBA, WBC, IBF та WBO. Бій має пройти 13 грудня в Японії. Це історичний момент, тому що здобуття статусу абсолюта – це унікальне явище в боксі. Ми, відверто кажучи, небагато часу приділяємо малим вагам, адже інтересу до них також небагато. Але саме завдяки таким мега-яскравим постатям, як Інуе, якого включають у паунди, малі дивізіони реально популяризувати. Чого вартий лиш погром Інуе топового противника всього за 2 раунди? Робили про це окремий ролик, перегляньте за підказкою. Такої міці від такого малюка ви точно не очікували. Якщо бути відвертим, то в Пола Батлера я не вірю зовсім. Тому що для того, аби подужати унікального боксера, треба і самому мати унікальну якусь якість боксерську. У Пола Батлера такої, на жаль, немає. Але головне, щоб не було міс-матчу, тому що на Інуе хочеться подивитися саме в реальній рубці. Я нарешті знайшов того, хто вірить в усика проти Ф'юрі. Так склалося, що як тільки на горизонті завиднішав бій за абсолюта в хевівейті, практично всі колишні або нинішні зірки боксу сказали, що переможе саме Тайсон. Тим цікавіше знайти бодай одного, хто віддає перевагу саме Олександру. Я б віддав перевагу Усику в цьому поєдинку. Я просто думаю, що він настільки хороший. Вони обидва дуже розумні бійці. Насправді, це не дуже хороший бій для перегляду, але це інтригуючий бій. Тайсон Ф'юрі не хоче битися з Усиком, але йому, можливо, доведеться, тому що гроші на кону стоятимуть великі. Усі аргументи скептиків зводяться до простого. Тайсон Ф'юрі більший, істотно більший, а отже Усику буде складно. Але скажіть, Ентоні Джошуа не був більшим за Олександра Усика? Був. Ба більше, не він один. Одного разу Саня бився із 2-метровим противником. Відео про це є на каналі, гляньте, там нереальна історія, повірте, що йому було не переливки. Проблема з Тайсоном Ф'юрі, на мій смак, далеко не тільки в габаритах. Циган, ну дуже вже незручний абсолютно для будь-якого противника. У тому числі через зріст та довжину рук. Але, повторюся, не тільки. Яким би незграбним не був британець, у нього якісно поставлені ноги. Один із найкращих інтелектів у сучасному боксі. Трималка, яку він показав, вставши після удару Уайлдера, та хороша реакція, що не притаманно для боксерів його розмірів. Тому скепсис щодо Олександра в цьому поєдинку я не поділяю, але розумію. Проте я на боці Хірна і вірю в Сашка. Отож лайкос із кожного, хто також буде вірити в Олександра в цьому поєдинку. Хай пояс віддасть. У попередньому відео я розповідав про те, що абсолют легкої ваги Девін Хейні вже офіційно проведе реванш із претендентом Джорджем Камбосусом. І казав, що хто би не виграв, надалі не має бути проблем із організацією бою проти Ломаченка. І це частково підтвердив Боб Арум. У Девіна є додатковий стимул знову перемогти, бо він знову почув новину про те, що один із моїх улюблених бійців, Василь Ломаченко, повернувся в Сполучені Штати. І вся його родина залишила Україну. Василь битиметься через тиждень або 2 тижні, сподіваюся, в Madison Square Garden в Нью-Йорку, де ми віддамо великий салют українському народу. Він битиметься з Джемейном Ортісом, який є хорошим, сильним легковаговиком. Якщо Ломаченко досягне успіху, то на початку року ми влаштуємо масштабний бій. Ломаченко спробує повернути всі свої титули в поєдинку проти Девіна Хейні. Особисто я в поєдинку між Хейні і Камбосусом схиляюся саме до перемоги американця. Знову. І для Василя хороший момент у тому, що Девін пішов від менеджером Едді Хьорна та не так давно почав працювати саме з топ-ренк Боба Арума. Один промоутер на Ломаченка та Хейні, а не 2 конкуренти, як це могло би бути. Це те, що спрощує проведення мегафайтів. А ще, знаєте, просто рандомний, але доволі цікавий факт про Хейні. Готуючись до випуску цього ролику, я шукав ілюстративне відео-інтерв'ю титулованого американця. Їх дофіга і більше. На будь-який смак і колір. Від 17 його років і навіть за останні місяці. Він давав коментарі представникам різних країн. Порівняння... Ломаченко. Коментарі є. Не сказати, що Василь не спілкується з пресою. Але відсотків 90% – це британські та американські ресурси. Інтерв'ю своїй прес-службі, що передусім слугує як момент піару, а також каналу «От душі в душу», але це скоріше виняток. Лома у 34 дав істотно менше інтерв'ю, ніж Хейні у 23. Але дуже, дуже бракує комунікації Василя та його команди з українськими медіа.
І в цьому проблема. Вайся недокомуніковує певні моменти і лиш залишає нам здогадуватися. Ну а що з того виходить, я думаю, ви самі бачите. Я не робив це. Не перестаю нагадувати вам про важливість допомагати тут і сьогодні, адже тільки разом ми здатні збирати на броніки, снарягу, дрони, байрактари та врешті навіть супутник. Мої друзі Ukraine Alive іще не досягли тих масштабів, що штаб Притули, але їм також потрібна допомога. Якщо маєте змогу, закиньте їм 31 гривню на честь Дня відновлення української незалежності. Адже нашим героям із ЗСУ вони набагато потрібніші. Усі деталі в закріпленому коментарі. І дякую всім, хто допомагає. Є така традиція, що кожного місяця в інфопросторі виринає один, ну бодай один боєць, який грозиться наваляти усику. І цього разу це його колишній суперник Майкл Хан. Я поб'ю Ф'юрі достроково, а потім візьмуся за Дюбуа. Але кінцевою метою буде реванш з Усиком. Поб'є. Знаєте, що він поб'є? Дупу він свою поб'є. Роберт Хеленіус, Майкл Хантер, Джо Джойс, Френк Санчес. І це тільки з того, що я згадав за останній рік. Якісь боксери, які грозилися, що от наваляють Усику. Це, певно, і вирізняє Олександра з-поміж інших. Хтось про це тільки баляндраси точить, а хтось бере і робить так. По крузерах Усик проводив свій другий поєдинок у США, уже в статусі чемпіона світу саме проти Майкла Хантера. Тоді Олександр завдав нищівної просто поразки Майклу Хантеру. В 12-му раунді він іще й поклав того в нокдаун, продовжив навалювати по повній, як на мене, рефері міг зупиняти поєдинок, але не зупинив. Маємо перемогу за очками. Тоді Усик здебільшого долав суперників достроково, і це єдине, що вирізняє Хантера з-поміж інших. Наприклад, Мчуну пощастило теж в Америці, але менше. Але й на вище перерахованих випадкових персонажах наїзди на Усика не закінчуються. Причому цього разу наїзд жорсткий. Отож, покажіть мені справжнього трештокера. Що ти жирною тут обхаєшся? А є щось жорсткіше? Коли Усик ще пив материнське молоко, я вже був чемпіоном Великої Британії в надважкій вазі. Я розмажу його за 4 раунди, тому що циганський король так сказав. Відразу домовляємося, що ці слова, як і купу інших від Тайсона Ф'юрі, ми всерйоз не сприймаємо. Адже чим більше він проговорює цю свою псевдолють, тим менша її реальна цінність. Що мені в цій історії подобається? Тайсон Ф'юрі довший час повторював: ніякого боксу, все, я пішов остаточно і безповоротно. Але раптом замайоріла можливість вийти за Абсолюта, він тут же почав накидувати на вентилятор. Цього разу, сподіваюся, без блефу, а з реальним наміром вийти на українця. І ще в лютому складалося враження, що Тайсон Ф'юрі просто забоявся. Коли була можливість підписати контракт на бій з Усиком, він просто дав задню. Тому що розумів, що може нічого не вдіяти з Олександром. Тепер же моє припущення, що циган подивився реванш Усика з Джошуа та вирішив, що запропоноване Олександром не буде нести для нього надзвичайної загрози. Адже українець переміг у дуже важкому поєдинку. Але і перед першим боєм із Джошуа, і перед поєдинком із Тайсоном Ф'юрі Усик підходить до статусу андердога. І мені здається, це тільки на краще. Адже декому краще пливти проти течії. Це тільки більше мотивує. А що про бій Усик Джошуа думають брати Клички та інші справжні зірки боксу? Подивіться у цьому ролику. І до зустрічі, друзі!